де високоли дикого поля, де ти воїнства маковий цвіт, де вітрами гардована доля, де шаблями порубана воля, де предвічний. Наше життя – це завжди боротьба за право бути самим собою, за право сповідувати ту філософію і ті цінності, які прищеплені нам з молоком матері, за право жити і вмерти так, як це робили наші предки. Найбільша біда України – духовний занепад і зневіра. Під чужим інформаційним ковпаком, під зливою чужої напівкримінальної, бездумної інформації українці перестають любити і поважати самих себе. В цій дурманній атмосфері виростає нове покоління, яке часто соромиться заговорити рідною мовою або розгорнути українську книжку. Тому юні червоноградські патріоти запрошують вас, дорогі червоноградці, на свято чистого, правдивого, українського, поетичного слова. Саме в день вшанування українських героїв, а саме 22 травня, на показ буде представлена збірка патріотичних віршів «Україна у війні». У цій книжечці червоноградські школярі закликають нас до боротьби за право власної думки, духу, волі, за знищення того мороку і пітьми, що намагається оповити нашу свідомість, за повалення того зла, що добре маскується під наше благополуччя. І неминуче настане завтра, і цей день ми вже зустрінемо сильними. Слава Україні! Героям слава! Не пошкодуйте свого часу та відвідайте духовно-мистецьку акцію, на яку вас запрошують учні червоноградських шкіл. День свята героїв у неділю 22 травня о 16-й в приміщенні актової зали церкви Святого Йосафата вони презентуватимуть патріотичну збірку віршів «Україна у війні», присвячену героям, які захищають наші кордони на сході України. Молодь Червонограда у поетичному слові показує свій власний погляд на російсько-українську війну. Тільки зростаючи духовно, можемо позбутися психології маршовартості. Слава Україні! Зухвалий мій рід, лету кануло славне лицарство у курганах безкраїх степів, вічним сном дух свободи і бунтар.